Півторарічний Артур заснув у мами на руках після п'ятої перев'язки. Хлопчику зробили операцію тиждень тому, наклали 6 швів. Як розповіла мати хлопчика Індіра Белей, вакцину її синові ввела медсестра амбулаторії в селі Кобиловолоки. Синець на місці, де робили щеплення, з'явився через 2 місяці після вакцинації. Тоді звернулися до місцевої амбулаторії. Ми звернулися в жовтні до лікаря нашого сімейного, який нас направив в тубдиспансер. Медсестра сказала, що це не може бути БЦЖ, тому ми пішли в другому неправильному напрямку, розумієте? І ми 2 місяці втратили. Тобто ми робили зовсім не те, що потрібно було. Тоді ми звернулися десь, напевно, 13 грудня або 14-го, щоб нас оглянули ще раз в тубдиспансері, в Теребовлі. І нас зразу ж направили в Тернопіль. 20 грудня, це зразу ж після Святого Миколая, нам назначили операцію. Індіра Балай повідомила свою версію виникнення абсцесу. В нас в селі ще є 5-4 дітей, крім мого сина, який був вакцинований в цей же самий день. І в них, скоріше всього, за все, так же само неправильно введена ця вакцина. Тому що появилися такі ж самі абсцеси, неправильний розвиток цієї вакцини, як вона має проходити. Обласний дитячий фтизіатр Світлана Мадиш розповіла, що причиною ускладнення, яке з'явилося після щеплення у сина Індіри Белей, є неправильна техніка введення вакцини. Дана несприятлива подія після імунізації БЦЖ обумовлена лише порушенням техніки введення. Тобто вакцина повинна вводитися строго внутрішньошкірно. Якщо вакцина введена підшкірно або внутрішньом'язево, може розвинутися таке місцеве ускладнення, місцева реакція, як холодний абсцес. Загальний стан дитини зазвичай при холодному абсцесі не порушений. Дитина активна, жвава, температури немає, апетит збережений, поправляється і так далі. Тобто фактично це є місцева реакція. Якщо вчасно не звернутися, цей абсцес він просто буде дуже довго гноїтися і не буде заживати. Внаслідок цього може розвинутися інтоксикація, але треба, щоб він протікав дуже-дуже довго. Бувають випадки, коли він сам скривається. Лікар Юрій Довбуш, який робив хірургічне втручання, повідомив, що операція на видалення абсцесу не є складною. Висікання шкіри і підшкірної клітковини, яка була змінена там холодний абсцес. Ну, це операція, кажу, 10-15 хвилин і все. Тобто ніякої складності, ніякої там. Для дитини, напевно, більше наркоз важив, ніж та операція. Схожі симптоми у своєї дитини помітила ще одна жінка із села Кобиловолоки Галина Літинська. Її 8-місячному синові щеплення БЦЖ робили також 2 серпня. Відтоді слід на шкірі хлопчика є досі. Як повідомила мати, сьогодні в обласному протитуберкульозному диспансері хлопчику поставили діагноз «холодний абсцес». Також повідомили, що наразі є шанси вилікувати без хірургічного втручання. Просто там червона ручка і така гулька є. Я ходила на прививки з дитиною жовтні, напевно, кінець жовтня і початок грудня. Мені сказали, що це була норма. Я показувала медсестрі і сказала, що тоді була норма. Але воно було, яке було таке, і лишилося. Тобто диспансер нам дали направлення, бо сказали, що це не таке, як має бути, це беззажит. Сьогодні до протитуберкульозного диспансеру звернулася ще одна жителька села Кобиловолоки Наталія Кінащук, синові якої робили щеплення того ж дня. Зробили 2 серпня БЦЖ, нічого, ніякого знаку не було. А тепер в початок грудня проявилася гулька і появилася червона плямка. Я пішла до лікарки і направлення дали. Наталія Кінащук розповіла, що лікарі диспансеру відхилень від норми у сліді після щеплення не виявили. Це амбулаторія загальної практики сімейної медицини у селі Кобиловолоки Теребовлянського району. Від травня тут проводять щеплення вакциною БЦЖ. Медсестра Людмила Печінка повідомила новинам, що вона за цей рік вакцинацію проти туберкульозу провела 20 дітям. Я медсестра загальної практики сімейної медицини. Я працювала згідно протоколу 659-го. Виконувала всі обов'язки, дитину оглядали, ми дитину відправили були до районного фтизіатра і оглянули, тоді далі була реакція, настала, були виділи, що така була реакція, ми дитину відправили, дитину подивилися, оглянули і відправили далі ми. Не можу я сказати, які то причини. Вакцину нам дають наш Теребовлянський район, аптечний склад, серія, було все добре.
Обласний дитячий фтизіатр Світлана Мадич повідомила, що щеплення БЦЖ роблять медики, які перед тим проходили відповідне навчання. В селі Кобиловолоки 22 січня проводились дані навчання. Медсестра, яка робила щеплення, отримала довідку допуск, яка є дійсна до 22 січня 2019 року, тому що така довідка допуск видається на рік. На даний час по даній амбулаторії проводяться міроприємства, такі як дана медсестра поки що відсторонена від вакцинації БЦЖ. В неї будуть повторно прийняті практичні навички, і вона повторно прослухає курс по правильності введення вакцини БЦЖ з повторною видачею довідки допуску. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини.